Ну, а негода продовжує вирувати в Україні. Північні області потерпають від 20-градусних морозів, а на півдні від хуртовини шквального вітру. Через негоду, зокрема в Одеській області, усі заклади освіти перевели на дистанційний режим роботи щонайменше на 2 дні. Коли ж морози відступлять і чи варто розраховувати на покращення погодних умов найближчим часом? Про це дізнаємося від Наталії Птухи, синоптикині Укргідрометцентру. Вона з нами наживо. Пані Наталію, вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів. Отже, на початку про минулу ніч. Напередодні ви казали, що вона має стати найхолоднішою за останні дні. Чи справдилися прогнози, чи минулися без температурних рекордів? Так, дійсно, ніч була доволі холодною, і як ми і прогнозували, на півночі, на північному сході України, а саме це Чернігівщина та Сумщина, у північних районах цих двох областей були зафіксовані температури на метеостанціях в межах 24-25 градусів. Тобто якраз такі морози, які і були за прогнозом. Чи є це рекордом, це ще будуть уточнювати наші кліматологи, звіряючи з архівами, але все ж таки навряд чи, тому що для цих областей це, в принципі, ну, не те, що стандартно, але там такі показники бували і раніше. А по всій території України також температура в нас нижче 0 градусів, всюди в нас мороз. Звичайно, у відповідності, як просуватися до півдня, дещо вищі значення температури, але все одно поки що зберігається морозна погода. Одразу заспокоює, що ось ця ніч, яка минула, вона дійсно була найхолодніша. Надалі вже буде певне послаблення морозів, але все одно буде здебільшого зберігатись від'ємні значення температури, особливо в нічні години. Трошки вищі значення температури можуть бути в денні години, ось в середу та в четвер. По півдню, можливо, навіть подекуди до нульових і невеличкий плюс може досягнути, але вночі все одно стабільно маємо 3-8 градусів морозу практично по всій території України. Але, знову ж таки, це короткочасне підвищення температури, воно буде буквально на 2 дні. На ці 2 дні в нас зміняться повітряні потоки. Якщо до цього переважали північні, саме вони приносили до нас ось цю холодну арктичну повітряну масу, то зараз вже з'являється західна складова, трошки атлантичного повітря додається, і тому певне ось підвищення температури на ці 2 дні. Але все одно надалі знову зміна баричного поля буде відбуватися так, що знову ж таки буде північний переважно переніс повітряних мас, і вже починаючи з 13-го числа, ну навіть з 12-го, так у другій половині дня, знову буде зниження певної температури. Ми сподіваємося, що за розрахунками, які є на сьогодні, все ж таки до 25 не опуститься, але до 20 все ж таки морози можуть бути, особливо по північних та північно-східних областях. Пані Наталі, ми вже не вперше спілкуємося, і ви знаєте, я завжди ставлю вам запитання, які мав би поставити кліматологам. Але в умовах відсутності кліматологів на зв'язку чи в студії, чи взагалі доступу до них, я все ж таки вас запитаю, якщо дозволите. А за от таких от погодних умов, коли морози, питання найчастіше, що виникало в українців в соцмережах, ну що ж це за потепління клімату за такої зими? А ви можете пояснити, як це співпадає, ну якби поєднується і потепління клімату, про яке говорить весь світ, і отакі, ну не аномальні, але досить незвичні останнього часу морози? Так, звичайно, можу пояснити. Я вже вкотре про це і наголошувала. Коли ми говоримо про потепління клімату, про зміну клімату, ми не говоримо, що воно всюди, по всій території, в стало одиницю часу постійно. Це тільки тенденція, що температура буде зростати, тільки висока. Ні, це різна погода може бути, звичайно. Це аналізується глобальні потім синоптичні процеси, дані за місяць, за рік. І ось ця тенденція узагальнена, вона підвищується. Але я завжди наголошую, що це абсолютно не є, не виключає те, що можуть бути якісь затоки холоду арктичного. Ми про це говорили і на початку зими. І ось якраз зараз ми перебуваємо в цих днях, коли відбувся заток арктичного повітря, і ми маємо, ну, скажімо так, класичні, в принципі, для України зимові процеси. Зима, як багато хто казав, ну, можливо, навіть скучив за нею. Хоча в наших реаліях, звичайно, краще все ж таки, щоб температура була більш високою і щоб легше нам переносилися ці холодні періоди. Але, ну, наразі маємо ось такі показники температури.
вони, за розрахунками, в принципі, не повинні бути дуже довготривалими. Тобто, і вони аномально якимись там низькими. Але, звичайно, вони можуть бути січень, лютий, чергові такі затоки холоду їх не виключають. Хоча наші кліматологи, знову ж таки, за прогнозами на січень місяць, то середньомісячна температура, ось узагальнена, теоретично повинна бути десь на 1,5 градуси вище кліматичної норми. Тобто, скоріше за все, можливо, буде компенсація у другій половині січня, але наразі саме про оперативні прогнози синоптичної ситуації ще зарано говорити, саме про другу половину січня, це вже буде трошечки далі видно. Пані Наталія, з нашим щастям компенсація буде влітку у вигляді там плюс скількох, я ж не знаю, градусів. А до речі, якщо вже зайшла мова про прогнози, а який прогноз, принаймні для Києва і Київщини найближчі дні? Що нас чекає тут? Ось сьогодні-завтра у нас доволі спокійна синоптична ситуація. Сьогодні ще морозний день, завтра вже трошечки вищі значення температури. Нічна температура ще буде 8-10 морозу, а денна 2-4 градуси морозу. Так само і очікуємо певне підвищення трошечки вище, там близько 2 морозу в денні години вже і на четвер, але надалі з п'ятниці в нас, як я вже зазначила, як і на всю територію України і на Київщину, зокрема, будуть впливати чергові атмосферні фронти із півночі, північного заходу. Вони принесуть, по-перше, опади, але опади – це все буде невеликий сніг, тобто якихось небезпечних явищ, таких, щоб дуже ускладнювали ситуації, не очікуємо, але треба готуватися до класичних таких зимових процесів, невеликий сніг. Окремі пориви вітру можуть бути, звичайно, при проходженні атмосферного фронту. І, знову ж таки, зниження температури. Тобто, наприкінці тижня, п'ятниця, субота, неділя, тобто до 14-го числа очікуємо знову зниження температури. Нічна температура знову може бути 12 градусів, навіть до 16 на 14-те число. Але, принаймні, вже не такі температури, як були ось минулої ночі. Приємно це чути. Пані Наталія, я вам дуже дякую за цю розмову, як завжди, за ваш час. Я нагадаю, що про погоду в Україні ми щойно спілкувалися з Наталією Птухою, синоптикиною гідромедцентру. Дякую вам, гарної вам погоди і гарного дня. Дякую, навзаєм. На все добре.